Ви багато чого віддали, щоб бути тут і стати частиною того, що ми робимо. Ця команда створена з сімей. Це перша в історії повномасштабна колонізаційна місія. І всі на землі дуже вдячні вам за вашу важку працю та мужність. Ми творимо історію. Це пшениця. Які шанси знайти земну рослинність так далеко від землі? Хто ж посадив її? Ви чуєте? Що саме? Нічого. Ні птахів, ні тварин. Нічого. Від режисера Рідлі Скотта. Шлях до раю. Що тут сталося? Починається. В пеклі. Заповіт. Ви мене чуєте? Заповіт, прийом. Цього року. Що відбувається? Ти потрібен мені негайно. Ти потрібен. Люба, тихіше, прошу, заспокойся. Не чую тебе. Усе це, щоб почати нове життя. Де воно? Чужий заповіт. Тримайтесь! Чорт! Скоро у кіно.